приїхала презентувати книгу «Вірші знеболювальної снодійної», яку потім можна буде придбати десь в районі Святослава Померанцева. До цієї книги увійшли кілька текстів, вже написані цієї зими на резиденції в Чернівцях, де я, власне, перебувала так само, як Іра з Іреною, для того, щоб писати. От, саме тоді книжка здавалася в друк, тому більшість текстів увійдуть вже до наступної, але кілька все-таки влізли навіть туди. Кілька в маслі, мамочка. От, ну і також серед всього іншого ми приїхали обговорювати з ініціативною групою наступні книжкові проекти фестивалю. Це не буде художня література, це буде портретна серія опініон лідерів сучасної України, людей, котрі створюють український соціальний і культурний простір таким, як він є. Це буде щось середнє між... Знаєте, мені найближчий до цього всього такий собі формат визначень життя. Коли людина розповідає, що вона думає про мистецтво, культуру, історію, політику, якісь події чи якихось персоналів, ілюструючи це все своїми досвідами, історіями з життя. От, це будуть відомі журналісти, режисери, діячі науки та мистецтво, вже прямо академія діячів. Тобто зараз ми працюємо з Владиславом Троїцьким, з Олександром Ройтбурдом, з Мустафою Наємом, ну і в нас ще починаємо. Цей перелік він розгортається і розгортається і розгортається, тобто серія буде неодноразова, і я дуже пишаюся тим, що Меридіан Чернівець, напевне, перше видавництво, котре наважилося таку масштабну і багатотривалу портретну штуку систематизовану починати реалізовувати. Тому що в Україні Ірина Славінська не дасть затрихати, так є багато якогось якісного нон-фікшену, такої персональної журналістики, власне, присутні тут люди більшістю її втілюють, прості господі. От. Опять же, Олександр Бойченко, який вже не тримається за бороду. І, ну, мені приємно, що я виступлю порядку цієї серії, а Меридіан Чернівець її видасть. Що я ще можу сказати? Я мусила сказати тричі слово «Меридіан Чернівець», я думаю, я це зробила. Меридіан Чернівець. Наскільки важливо, щодо презентації книжки, я не знаю, чи доцільно про це говорити прямо зараз тут, чи вже поговоримо про це безпосередньо в 6-й годині. Це збірка віршів, котра готувалася впродовж 2 років. Останні тексти, як ми вже почули, були написані тут на резиденції. Ну все, збірка віршів, 3 розділи – знеболювальне, снодійне і препарати додаткової стимуляції серця, відповідно, лірика соціальна, лірика особиста та переклади. Що ще треба говорити про книжки, я навіть не знаю, чи треба взагалі про